Отже, вітаю і радий приєднатися до команди телеканалу «Апостроф» для того, щоб поговорити про підсумки 329-го дня протистояння російським загарбникам. Але перед тим, як перейти до справ військово-політичних, які зараз є головними в площині всій війни, я хотів би висловити співчуття всім рідним та близьким загиблих сьогодні в Броварах під час падіння або внаслідок падіння гелікоптеру французького виробництва. На жаль, цей випадок забрав життя і все керівництво фактично Міністерства внутрішніх справ і багато інших людей. Про причини і про ймовірні причини ще наша команда буде розбиратися, так само, як ми будемо чекати висновків комісії. Але, в принципі, відомо, що це один з тих гелікоптерів, які були придбані міністром, колишнім міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим, який уклав контракт з французькою стороною на 55 власне кажучи, гелікоптерів французького виробництва, з яких третина була вже у користуванні, тобто не нових. І здається, що це один з тих не нових гелікоптерів, який, ну, напевно, вже не відповідав за своїми технічними вимогами тим справам, які тим місіям, які він виконував. При цьому можна навіть згадати, що Норвегія до цього відмовилася вже від використання Super Puma таких гелікоптерів. Ну, але розслідування попереду, а зараз просто співчуття всім рідним та близьким загиблих. Ну, а тепер до справ військово-політичних. Вчора, в принципі, я вже казав під час підсумків про те, що Росія... Керівництво Росії, і це можна казати, що це відбулося від призначення начальника Генштабу генерала Герасимова керувати війною проти України. Фактично з цього моменту почався відлік нової, так би мовити, нового витка війни, і він характерний тим, що російське керівництво змінило свої погляди на війну. Вчора я казав про те, що Росія почала, Путін з Герасимовим фактично почали готувати всю державу до війни. І от сьогодні продовження цього видання, таке нове «Ізвістія», сьогодні надало розклад і дослідження того, як, у який спосіб може Путін поповнити війська, поповнити армію. Цікаво, що це група, така призива «Нет», російська група, вона вивчала всі можливості, дійшла висновку, вивчала статистику, скільки пройшло службу там за останні роки, і дійшла висновку, що з є можливість, таки потенційна можливість, є збільшити армію, але виключно за використанням ресурсу призову. І вони навіть назвали потенційну цифру у 5 мільйонів осіб, але це цифра гіпотетична і вона не враховує тих, хто служить уже в армії, хто вже, так би мовити, мобілізований. Вона не враховує тих, хто втік, а ми знаємо, що минулого року тільки 900 тисяч росіян, які могли б бути мобілізовані, втекли з країни. І не враховує ця цифра хворих, ну і, звісно, ухилянтів, які раніше ухилялися. Ну і так само тих, хто по здоров'ю, за станом здоров'я, не міг і зараз, напевно, не зможе бути мобілізованим. Отже, такі приблизно цифри, але навіть для того, щоб реалізувати цю ідею, нагадаю, до 26-го року вона має бути реалізована,
завдання створення 1,5-мільйонної армії. Так от, щоб реалізувати цю ідею, фахівці, які досліджували, вказують на необхідність повної цифровізації військкоматів і об'єднання баз даних. Чи зможуть це зробити в Росії, ну, зараз під великим питанням. Особисто мене вражає інше. Те, що ми пам'ятаємо, що 21 грудня 2022 року було і повідомлено під час цієї колегії про створення, про намір створити 1,5-мільйонну армію. Так от, тоді було оголошено про намір, що майже 700 тисяч цієї армії будуть контрактниками. Так от, зараз майже немає притоку контрактників і немає бажання у російської молоді йти на контракт. При цьому ми знаємо, що намір у російського керівництва, і це вже оголошено, збільшити вік призовників до 30 років, а також зняти обмеження з багатодітних батьків. Для цього треба ще провести, звісно, правки в різні законодавчі акти. Звісно, що Держдума тут підмахне і зробить все дуже швидко. Але в цілому усі ці наміри, усі ці речі, вони свідчать про що? Ну, мобілізація, вона і так вже триває, вона йде зараз прихована, мобілізація, і для цього не потрібно оголошення. А справа в тому, що днями може Путін оголосити про мобілізацію, про нову хвилю, і такий характер підготовки суспільства до мобілізації, як ми бачили сьогодні, на прикладі нових «Ізвістій», це ж багато видань російських перехоплює і одразу розповсюджує все це. Ми бачимо, що йде потужна обробка російського суспільства для того, щоб фактично створити умови сприятливі для того, щоб таку мобілізацію здійснити. Але при цьому є дуже цікаві речі. В Росії контроль над масами все більше і більше ускладнюється. І, зокрема, ось такі сьогодні події, які до різних інших, про які ми вже говорили. Пригожин звернувся до Генпрокуратури з тим, щоб заблокувати в Росії взагалі YouTube. Це взагалі дуже важко собі так уявити, наскільки це вдарить по інформаційному оснащенню, будемо так казати, суспільства, тому що через YouTube люди отримують багато правдивої інформації і, власне кажучи, правдиві картинки про те, що відбувається на війні проти України. І тепер Пригожин каже, що будуть карати тих, хто буде користуватися Ютубом. Це свідчить, що влада вже дуже боїться свого народу і поглиблюється прірва між владою та народом. Ну і інше, це, щоправда, від Головного управління розвідки Міноборони України інформація, але вона може так само отримана оперативним шляхом і може цілком бути підтверджувати ці речі. Тому що йдеться про заборону в Росії, тільки уявіть собі, заборону збиратися групами по 20 осіб. Це надзвичайна така ідея, яка свідчить, що там все дуже-дуже все погано. Ну і так само дуже погано там і з економікою, не тільки з політикою і з суспільством. Зокрема, я вчора не встиг сказати, а сьогодні обов'язково це скажу, що вчора під час форуму в Давосі Урсула фон дер Ляєн, це президентка Єврокомісії, сказала про те, що рецесія економіки в Росії буде така через санкції, що затягне економіку в зашморг на десятиліття. І це відображує фактично стан речей. Минулого тижня, пам'ятаємо, я казав, що в Росії вже розмірковують про продаж юанів. Ну а 10 січня нафта впала, ціна за барель нафти Уралс впала в Росії до
відмітки меншої за 40 доларів. Це взагалі безпрецедентне падіння на ціну нафти. Ще деякі речі необхідно сказати. Це що брехливий Лавров, це міністр закордонних справ цього злочинного режиму, сказав, висловився про мирний план України, сказав, що не може бути й мови про це, і, напевно, його дуже роздратували пункти, які там є, це покаяння Росії та покарання злочинців, да? Він не може з цим змиритися, але, звісно, буде покараний Лавров 100%, як і усі представники цього режиму, включаючи Путіна, про якого сьогодні вже в Давосі сказав президент Латвії Левіц про те, що необхідно створювати трибунал, і він сказав, що це можливо для того, щоб не відступити, щоб світ не відступив від стандартів міжнародного права. І Лавров, і Путін, вони будуть там, якщо доживуть, звісно. Ну, а сам Путін в Санкт-Петербурзі сьогодні виступив з черговою цинічною заявою про те, що він почав війну через те, щоб зупинити війну. І потім він почав недолугі речі казати про Донбас, що Донбас – це ісконно руські території, російські, вірніше, да, бо русські – це ми з Київської Русі, і не росіяни є руськими, а ми, українці, є руськими. Це треба розуміти і запам'ятати, бо ми з Київської Русі, а з околиці, там, з московської – це вони. Ну, і, власне кажучи, так і Гітлер казав, що почав війну, щоб не допустити війни від Радянського Союзу. Між іншим, дуже важливо згадати, що президент Зеленський повідомив, що Україна вже має 3 гарантованих батареї обіцяних Patriot, і тепер ми стаємо міцнішими і міцнішими, і у підготовці до наступів тепер, звісно, йде змагання ресурсів, але ми сподіваємося, що Україна отримає потужну підтримку від західних партнерів, і багато західних партнерів, власне кажучи, зараз стоять на перепутті, але можуть бути не такими, як знаємо, що Швейцарія заявила, що не допустить реекспорту озброєнь та боєприпасів для України. На жаль, бо це йдеться в тому числі і про спорядження, про боєприпаси для установок «Гепард», якими збивають шахедів, дрони іранського виробництва. Ну, але так, як є. А от Frankfurter Allgemeine Zeitung сьогодні повідомила, що в Берліні розмірковують, а чи не передати Україні 29 нових танків «Леопард», які вони мали намір спрямувати до Словаччини і Чехії. І це вже, ну, свідчить, що якось змінюється ситуація. Прем'єр Польщі Моравецький, а Польща, до речі, передасть 14 танків «Леопард», висловив переконання, що Україна зможе отримати близько сотні танків «Леопард». Але я мушу нагадати, що головнокомандувач Збройних сил України Залужний казав про необхідність отримати 300 танків. Тому треба ще багато працювати, і зараз дуже багато буде залежати від того, яка ж сторона, хто, Україна чи Росія, буде більше і краще готова до, власне кажучи, десь середини березня або навіть до початку квітня. Але все більше людей, все більше країн приєднуються до допомоги Україні, і деякі з них роблять це навіть таємно, як Болгарія, яка розірвана в політичному сенсі, але підтримувала Україну боєприпасами радянського виробництва. Отже, ми бачимо, що світ все ж більше об'єднується навколо України і йде до того, щоб визнати путінський режим злочинним і
власне кажучи, визнати те, що його необхідно ліквідувати. От з цією тезою і з вірою в Збройні Сили України та в нашу перемогу я завершую. Побачимося.